На минулому тижні чернігівців обурила реконструкція навісної конструкції на будівлі кооперативного коледжу. Замість старих скляних вітражів будівельники вставляли залізні. У керівництві коледжу пояснюють, цей крок вимушений. Після постійних скарг містян було вирішено зробити цю реконструкцію. Будівля збудована на початку ХХ століття і майже від часу заснування її прикрашав цей навіс, який пережив буремні часи Української революції та Другу світову війну. З того часу його і не реконструювали. Оці елементи мозаїчні, так? Вони від часу пошкоджувались, падали на мешканців Чернігова, які йшли повз навчальний заклад на тролейбусну зупинку. І особливо це відбувалося в зимовий період. Ось цієї зими бурульки якраз падали на ці елементи, і вони могли завдати травми перехожим. І були навіть деякі звернення від мешканців Чернігова, щоб запобігти саме не допустити травмування. Після подібних численних звернень від містян керівництво кооперативного коледжу вирішило замінити скляні елементи на більш практичні – металеві, які бурульки пробити не зможуть. Чому ми не поставили такі ж самі мозаїчні скляні елементи? Але це ж знову ж таки під дією бурульок взимку, може конструкція знову буде приходити в такий стан і буде падати, елементи будуть падати на прохожих, тому ми не хочемо повторення цієї ситуації. Керівництво коледжу сподівається, що містяни з порозумінням віднесуться до такої вимушеної реставрації. Тим паче самих старовинних вітражів на навісі майже не залишилося. Скляночок там залишилось дуже мало. Протягом цього всього періоду, звичайно, все руйнувалося, і тому замінювали на різноманітні вставки декоративні. Там був і профіль, там були і пластикові якісь елементи, тому саме безпосередньо скляночок там 10-15 штучок. Просто виходили із положення таким чином. Ставили звичайне скло, фарбували його в колір, наприклад, синій, жовтий, там червоний. Зазначимо, всі реставраційні роботи проходять з дозволу управління архітектури і необхідних фахівців. Керівництво коледжу стверджує, що за матеріальною допомогою зверталося як до міської, так і до обласної ради, але жодної копійки вони так і не отримали. Увесь ремонт в історичній будівлі вони роблять своїми силами.